Поки їхні велосипеди стоять на парковці, п'ятикласники повторюють правила дорожнього руху. Бути обережним і не слухати музику. В їхньому віці кататись проїжджою частиною заборонено, розповідає керівник Центру безпечного водіння Андрій Яроменко. Натомість їздити можна у парках, дворах та на велодоріжках. Показали поворот, взяли двома руками за кермо і поїхали в поворот вже з двома руками на кермо. Коли теорія завершена, школярі сідають за кермо і вирушають на майданчик. Серед перешкод – об'їзд ямок. Швидше. Добре. Оп, промазав. Давай ще разок. Рух з однією рукою та координація з м'ячиком. Оп, молодець. Як і в будь-якому керуванні будь-яким транспортним засобом, потрібно вміти керувати при будь-яких умовах. П'ятикласник Нікіта Яцинтюк обкатує новий ровер. Каже, подарували його у лютому 2022 року. Та поїздити на ньому поки не доводилось. Ми виїхали в Європу. І ми там були ці 2 роки. Все, тільки починаю нормально на ньому їздити, бо я завжди їжджу на горному велосипеді, а це для трюків більше. Всіх правил, говорить, навчився самостійно і своїм рівнем знань задоволений. Посидів на уроці, то я зрозумів, що я їжджу правильно. Нині готуються до сезону велопрогулянок, розповідають подруги Софія та Катерина. І хоч, кажуть, не всі маневри сьогодні вдались, та нові знання здобули. Якщо тормозити, то потрібно підняти руку. Якщо йде людина по пішохідному переході, то її треба пропускати. І ще їздить треба по правій стороні. Такі практичні уроки готують школярів стати повноцінними учасниками дорожнього руху, розповідає керівник Центру безпечного водіння Андрій Яроменко. На дорогу загального користування вони не зможуть вийти раніше 14 років. Зараз цим діткам 10, 11, 12 років, тому зараз нехай граються, пізнають більше правил дорожнього руху, трішки падають, трішки набувають свої синяки, їздять і з часом. Вони будуть більш відповідальними, і в майбутньому це ж має переформатуватися в автомобільний рух і так далі. Зі слів заступника директора гімназії Олександра Воловенка, двоколісний транспорт серед школярів популярний. Тож в межах тижня безпеки дорожнього руху, який триває з 13 по 19 травня, вирішили нагадати їм правила. Зараз це так екологічний транспорт, це популярний транспорт. Іншого способу переконати дитину, дорослу людину робити щось за правилами, крім того, що доносити до неї постійно необхідність, аргументуючи дотримуватися цих правил, немає. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.